Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про благодійні акції до Дня захисту тварин у Дніпрі. В гостях нашої студії – представниця Студради Європейського медичного університету Надія Святун. Вітаю вас. Добрий день. Пані Надію, почнемо з того, що ж для вас значить День захисту тварин, коли він і що до цього у вас приурочено? День захисту тварин, Всесвітній день тварин, він буде завтра, 4 жовтня. І основна ідея цього свята направлена на те, щоб привернути увагу людства і, от, якщо ми говоримо більш локально, то мешканців Дніпра, до питань, які пов'язані з тваринами. І в першу чергу зараз, якраз з початком повномасштабного вторгнення, питання по безпритульним тваринам стоїть доволі жорстко, тому що наразі наші притулки, вони приймають і рятують не тільки тварин з Дніпра і області, але дуже багато тварин приймають наші притулки з фронтових, прифронтових районів, і це включаючи Херсонську область, Донецьку, тобто з усіх регіонів сюди перевозять і вивозять там котиків і собачок, які постраждали, які залишились самі, без господарів, або просто знаходяться в таких умовах, де вони не можуть вижити, там, де бойові дії йдуть. І у мене у самої був досвід, і в 2022 році я вивезла з районів Донецької області дуже велику кількість котиків, це було приблизно трошки більше 50. Багатьох вдалося влаштувати в родини, але є певна кількість, які наразі ще знаходяться в притулках. Пані Надія, скільки ви вже взагалі займаєтесь підтримкою тварин і чи складно це взагалі робити? Коли ти сам складно, а коли от у нас, наприклад, в нашому університеті є така практика, університет підтримує дуже багато ініціатив студентів. І одна із ініціатив нашого студентства і студради, це, власне, з 21-го року ми там святкуємо, відмічаємо Всесвітній день захисту тварин. Наразі з фонду студентського самоврядування ми виділяємо певні кошти на закупівлю кормів. Ми основний напрямок ми робимо більшу кількість для котиків і трошки менше для собачок, тому що в притулках наразі переважно котячі. І так само, оскільки це студентська акція, то ми запрошуємо студентів там купувати корм і разом з нами йти і передавати в притулок. Кожен рік ми обираємо якийсь один притулок і допомагаємо їм. Наприклад, починали ми в 21-му році, це був притулок благодійного фонду «Ми за право на життя» Ольги Уманчик. А от в цьому році ми вирішили допомогти передати корм для притулка «Дніпро Animals». Тобто третій рік ви вже так організовуєте якісь підтримуючі акції і саме відзначаєте цей день по-особливому? Ви знаєте, от в 21-му році так, в цьому році так, але в 22-му з повномасштабним вторгненням дуже багато було тварин протягом всього цього періоду, тому це був не якийсь там особливий день, а це тривало майже весь рік. І знову ж таки в цьому питанні, коли я там вивозила з Донецької області котиків, то наш ВИШ також допомагав і підтримували і фінансово, і також надавали можливість доступу до інформаційних ресурсів, де ми розміщували і де могли власне там знаходити тварини собі нових власників. Пані Надія, от внаслідок війни, війна нанесла відбиток на всіх, і на чотирилапих в тому числі. Чи стали потерпати тварини ще більше? Які основні проблеми виникають, яких раніше, можливо, не було? І чи стали по-іншому люди самі відноситись до цього? Основна проблема – це те, що дуже велика кількість тварин з території, там, де наразі відбуваються бойові дії, фронтові райони, дуже велика кількість тварин безпритульних, яких треба не залишити і якими треба опікуватися. Наше місто Дніпро, притулки наші, вони взяли на себе такий доволі великий відсоток тварин, яких вивозили. І
важкість вона складається в тому, що, ну, в першу чергу, там, да, це важко утримувати. Це закупівля кормів, це закупівля найважливішого, це обробки для котів, для собак, тому що коли тварини утримуються спільно, то обов'язково їм робити, от як ветеринари радять, да, там протокольно обробки від паразитів і обробки від гельмінтів. Інакше, якщо цього не робити вчасно, то можуть всі тварини захворіти, і це буде ще дуже велике додаткове навантаження на притулок. До цього дня, приурочуючи Дню захисту тварин, які ж благодійні акції ви організовуєте, які вже почали впроваджувати? Да, у нас так вийшло, що у нас наша студентська акція почала реалізовуватися трошки раніше, ніж в от завтрашній день. На цих вихідних приїздили литовські волонтери, яким ми там дуже вдячні за допомогу. І всі знають, що Литва підтримує Україну з моменту повномасштабного вторгнення, підтримує наших воїнів, але також було дуже приємно, що ми зв'язалися з цим фондом, і їхня 101-ша поїздка, 101-й конвой в Україну, він відзначився тим, що фонд допоміг нашим притулкам, знову ж таки, допоміг найважливішим, це корма, якими вони забезпечили котиків і собачок на, ну, там, на певний час. Наразі в неділю ми змогли завчасно привітати три притулки в нашому місті. І, ну, власне, це для керівників притулків була дуже велика допомога, про що вони говорили, тому що утримувати чотирилапих – це не дешеве задоволення зараз. Скільки кормів вдалося їм передати? Ви знаєте, ми так не рахували, ну, але приблизно для кожного притулку волонтери з Литви залишали там, ну, не менше 60 кілограмів корму, і це там для кішечок, і приблизно так само дуже велику кількість вони залишали для собачок. Далі, які у вас плани по благодійним акціям? Ну, от сьогодні я дуже вдячна, що мене запросили на прес-конференцію, тому що нам хочеться розширятись в цьому плані, і нам дуже хочеться закликати, в принципі, всіх містян до нашої завтрашньої акції. Завтра, в другій половині дня, ми плануємо купити корм і передати його в притулок. Ми не збираємо гроші, це я одразу кажу. Люди можуть замовляти корм, можуть просто з нами приходити, там, да, мої контакти можна залишити для всіх бажаючих, і ми будемо дуже раді. В першу чергу, це, знаєте, такі акції, ми начебто медичний виш, і це там, ну, не профільна наша діяльність, але наша адміністрація, і ми як студентське самоврядування дуже підтримуємо благодійні ініціативи, тому що, ну, ми вважаємо, що там людина починається з певних чеснот, і неважливо, яка це професія. До речі, у нас була дуже цікава ситуація. Я думаю, для багатьох там не секрет, що в медичних вишах займається велика кількість також іноземних студентів. І от в 21-му році, коли ми проводили благодійну акцію і допомагали фонду «Ми за право на життя», сталася дуже така приємна, щемлива подія. Один з наших студентів, наразі він вже випустився, він студент з Англії, він живе в Англії. І на нашому благодійному заході він познайомився зі сліпою собачкою Люсі, яка вже 3 роки на той момент знаходилася в притулку. Він приходив там до неї кожні вихідні вже після цього заходу. Там вони знайомились, він гуляв з нею. Поки він закінчував тут навчання і знімав квартиру, хазяїн квартири дозволив йому завести собачку, він забрав Люсі із притулку. І з початком повномасштабного вторгнення він її не залишив тут, він її забрав, і щаслива собачка Люсі живе вже більше року з новим хазяїном в Англії. Клас, яка позитивна історія. Так, дуже, вона дуже добра, вона дуже щемлива, і вона дуже надихаюча, насправді, що в таких акціях, студентських акціях, ми можемо не тільки там передати корм, да, але завдяки тому, що молодь знайомиться з тваринками, може статися, ну, там, я сподіваюся, що станеться ще не одна така щаслива історія.
От хочеться більше дізнатись про вашу місію. Це лише корми, лише залучення там якихось благодійників, які можуть допомогти кормами, чи ще й прилаштування, співпраця з різними притулками і місія допомоги саме, і, можливо, медикаментами, ще чимось? Ну, дивіться, медикаментами ми не можемо допомагати, тому що у нас все ж таки медичний університет, це не ветеринарний університет, да? Тобто це медицина пов'язана виключно там з людиною. А прилаштуванням так, щоб планово там організовано студентська рада займалась прилаштуванням безхатніх тварин, ні, у нас такої практики немає. Але в принципі кожен по-своєму там сподобалась кішечка, собачка, там сфоткали, кинули батькам, знайомим, друзям. І в такий спосіб от, ці акції вони можуть допомагати знаходити хазяїв для безпритульних тварин. Чи чули ви, щоб ще хтось десь організовував якісь акції або якісь заходи саме на День захисту тварин з метою допомогти їм? Ви знаєте, я не чула, але я думаю, що в будь-якому випадку такі історії десь є. Можливо, вони є, знаєте, невеличкими групками, ініціативами людей, тому що самі по собі люди, як я стикаюсь, да, є і такі, які чуйні і приносять там корма самі, да, і незалежно навіть, наприклад, від Всесвітнього дня тварин. А от ми зі свого боку так вже відмічаємо, і ми залучаємо також інші студентські організації. Але наскільки я знаю, там серед студентства ми були першими, які от вирішили взагалі звернути увагу на Всесвітній день захисту тварин і якось подумати, як ми можемо допомогти притулкам. Чи підсумовували, скільки вам вже вдалося скільком тваринам допомогти, скільком притулкам, скільки кормів можливо зібрати? Кожного разу, ви знаєте, от на протязі там 21-му, це ж я кажу, це була так само, як і в цьому році, запланований такий захід, благодійна акція. А в 22-му році просто студенти допомагали самі по собі протягом року, да, протягом першого важкого року повномасштабної війни. Тобто якась конкретна дата, якийсь конкретний день під акцію в 22-му році, ні, він не виділявся, але протягом року активні студенти, які раніше там приймали участь в різних благодійних заходах, вони так само підтримували притулки і могли там самі корм принести, коли у них є можливість. А в цьому році ми плануємо організовану акцію, і наразі, якщо я правильно пам'ятаю, то у нас вже є близько 80 кілограмів корму, з яких приблизно 20 – це собачий корм і десь 60 – це котячий. І це ми не враховуємо того, що ми змогли напередодні Дня захисту тварин передати нашим притулкам за підтримки і за допомоги литовських волонтерів. Ми з ними зв'язались, і литовські волонтери відгукнулись, і весь корм, який ми передали, це було виключно завдячуючи литовцям. Як ви на них взагалі вийшли? Чи частенько так щастить, щоб знайти таких партнерів, які можуть відгукнутися і допомогти? Ні, ви знаєте, це абсолютно випадкова історія, і я просто контактую, знаю там певні волонтерські кола у нас в місті Дніпрі, і, звісно, я зверталась там по допомогу для фронтових тварин, по допомогу, в першу чергу корм, і один з благодійних фондів наших, благодійний фонд «Гарнізон», вони мають певний тісний зв'язок з литовськими фондами, вони працювали, звісно, по лінії забезпечення військовослужбовців, тобто це і генератори, там, такі моменти. А я звернулася до керівниці благодійного фонду «Гарнізон», що, можливо, литовські друзі зможуть нам допомогти з кормами. І так трапилося, що литовські друзі захотіли допомогти нам з кормами. І дуже приємно, ми вперше побачилися в неділю з хазяйкою цього фонду, вона сама приїхала і сама була з нами, ми їздили разом по трьох притулках в Дніпровським і знайомилися із тваринами. Також литовські волонтери пропонують нам розглянути можливість
такої практики, щоб наших тварин прилаштовувати в Європі, тобто знімати красиві відео, да, і от шукати, щоб притулок не був якби остаточним місцем мешкання тварини, щоб все ж таки допомогти наразі тваринам знайти свій дім, особливо тваринам, які постраждали від війни. Ну, дійсно, прилаштувати в добрі та надійні руки, бо зараз люди трошечки відходять осторонь цього. Скажіть, будь ласка, в чому ж важливість організовувати подібні благодійні акції, і чи можуть інші залучатись так само, приєднуватись до цієї місії? Так, і ви знаєте, я буду дуже рада, якщо після сьогоднішньої прес-конференції мені зателефонують містяни і скажуть, що вони теж готові приєднатися, купити корм, обробки або сплатити там за лікування у ветеринарних клініках. Це буде супер. Ці акції, ви знаєте, я вважаю, що це про людяність. Це про людяність і про наше ставлення до цього світу. Чи моніторили ви потреби притулків, де існують домашні... прилаштовують домашніх чотирилапих друзів, котиків, собачок та інше. Так, ми перед тим, як от перша наша така благодійна акція була в 21-му році, ми перед тим, як робити оголошення серед студентства, ми визначили там фонд, якому ми хочемо допомогти там в цьому році, да, там в 21-му. І ми зв'язалися з керівницею фонду, дізналися про потреби. Власне, звідти я і знаю, що перша нагальна потреба це корма, а друга нагальна потреба – це обробки від паразитів. Пані Надію, за час війни чи виросли потреби тварин, чи змінились вони, які, можливо, стоять особливо гостро, які треба не одну акцію там благодійно проводити, а масово і кілька, і акцентувати на цьому увагу ледь не щодня? Потреби тварин не змінились, просто безхатніх тварин стало набагато більше. І, власне, саме через це і пішло дуже велике навантаження на притулки. Також є один момент, і це відмітили і наші литовські друзі, коли ми їздили по притулках, що котиків, собачок, які здорові, які там нічим не уражені, от з фронтових районів люди, в принципі, в Дніпрі їх беруть і вони знаходять дім чотирилапі. Але всі три керівниці притулку, у яких ми вже були, вони кажуть про те, що тварини, які постраждали від війни, у них там у когось лапки немає, у когось ока немає. Причому ця проблема, що немає ока, це взагалі дуже розповсюджена. То такі, на жаль, наразі залишаються в притулку, і наші містяни не хочуть їх укотовлювати, брати до себе. Це проблема. А я говорила з керівницею Литовського фонду, і, власне, звідси і з'явилась пропозиція спробувати в Європі прилаштувати, тому що, як мені сказали, то в Європі до цього дещо інше ставлення, і тварина з певними вадами, її спокійно беруть в родину і ставляться до неї, як і до здорової тварини. Пані Надію, хочеться трошки детальніше почути про вивіз котів із гарячих точок. Ви дівчина, яка зважилась туди поїхати самостійно. Наскільки це складно було і чому саме так зробили? Складно, не складно. Ви знаєте, складно було, коли ти їх вивозиш, там ти про це не думаєш. Складно – це коли треба шукати кошти на лікування, це коли треба шукати кошти там на той же самий корм, це коли треба шукати притулок, який готовий буде взяти там цих котиків, або одразу шукати їм там дім господаря. Оце вже складно. А коли вивозиш тварин з фронтових, прифронтових районів, я не знаю, от як хто, я там не думала про те, що от там як довести це, там і ситуація там погана, і довга дорога. Ти просто бачиш, що воно страшне, воно худюще, там їжі ж немає, мишами в полі вони не наїдяться, це фантазія там минулого сторіччя. І це виснажена тварина, на яку ти дивишся, і ти розумієш, що якщо ти її зараз тут залишиш, вона помре. І ти стаєш просто в цей момент перед вибором, ти готовий закрити на це очі, чи ти не готовий, там твоя совість тобі цього не дозволить. От моя совість мені не дозволяла цього, і я брала, вивозила, і вже там по дорозі, поки я везла до Дніпра, я там телефонувала в клініки, домовлялася, щоб якось
ну, там, спочатку полікувати, а потім, там, поки вони лікуються, намагалась їх прилаштувати. Прилаштування, це, ну, як я займалась прилаштуванням, це певні там групи у Фейсбуці, пости серед друзів, різні оголошення, ну, от якби в такий спосіб. Посилена комунікація і дійсно, щоб знайти підтримку і прилаштувати. Дякуємо вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійні акції до Дня захисту тварин у Дніпрі. В гостях нашої студії була представниця студради Європейського медичного університету Надія Святун. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».